Бачимо, пане Владиславе, що наступ росіян на Харківщині триває. Обстановка залишається складною. Російські війська володіють ініціативою за рахунок чисельної переваги, заздалегідь спланованих дій на широкому фронті, але передумов для прориву нашого фронту на цей момент немає. Це нам говорить Юрій Бутусов, головний редактор Censor.net, військовий журналіст, який відстежує ситуацію на Харківщині фактично щодня. Що ми маємо розуміти про ось цей потенціал ворога як в живій силі, так і в ресурсності, в технічному оснащенні? Яку мету ви вбачаєте за їхніми зараз діями? І що треба змінити, покращити і зробити так, аби зупинити їхні ось ці наступальні амбіції? Ну, я певною мірою, можливо, зараз буду працювати адвокатом нашого генерального штабу, бо насправді ситуацію на полі бою ми маємо оцінювати абсолютно раціонально. Отже, раціональність оцінки полягає в наступному. Ворог зараз задіє особовий склад свого війська на рівні, що дорівнює 5 мотострілецьким батальйонам. Це чимало для того, щоб на різних ділянках фронту системно та методично атакувати наші рубежі та позиції. Але ключове. Наші рубежі та позиції знаходяться не в притул до держкордону між Україною та Росією, а на відстані 8-10 кілометрів від лінії держкордону. Бо очевидно, що в притул будувати такі речі неможливо. Ворог відразу би почав вести мінометний та артилерійський вогонь по наших інженерно-саперних підрозділах і відповідно тих складових, які б долучалися до того дійства. А отже, зараз йдеться про те, що ворог фактично взяв під контроль так звану сіру зону нашого прикордоння, тобто півночі Харківської області. Звісно, що далі ворог впреться в наші захисні споруди і буде змушений якось маневрувати чи долучати додаткові ресурси, зокрема бронетехніку, для того, щоб усунути далі. Тут є декілька дуже важливих тез. По-перше, не варто дорікати нашим будівникам, військовим будівельникам та відповідно структурним підрозділам, які нібито зробили погані інженерні фортифікації. Все це маячня. Створена досить потужна та розгалужена мережа, але є проблема. За минулу добу лише на півночі Харківської області ворог задіяв 144 каби. Керована авіаційна бомба, вага якої сягає від 200 до 500 кілограмів. Кожний такий вибух буквально змішує з землею, в тому числі наші довготривалі вогневі точки, бо надто потужна вибухова частина у цих кабів. А може сподіватися на те, що наші інженерні фортифікації спроможні витримати такий масштабний, масований обстріл за допомогою тих самих кабів, не варто. Наші сили та засоби змушені маневрувати, але в свою чергу наші гармаші навалюють по ворожим силам та засобам, дай Боже, кожному. Останнім часом нашим гармашам додалося роботи, бо вони з'явилися додаткові боєприпаси. А отже, ворогу не перелівки. Ми всі бачили зранку звіт від українського генштабу. Це абсолютно реальні цифри щодо втрат ворожої техніки і ворожого особового складу. Я певен в тому, що далі буде більше. Але ж якою метою все це ворог робить? З одного боку, ми знаємо, що на території Брянська, Курська та Білгородська областей ворог зосередив зараз угрупування своїх сил, називається «Север», на щодо рівня кількості 53 тисячі. Чи достатньо цього, щоб взяти під контроль повністю Харків, чи бодай Суми? Ні, того недостатньо. Бо угрупування ворожих військ має складати кількасот тисяч, щоб реалізувати цю місію успішно для російської армії. А отже, скоріше за все, ми бачимо певною мірою відволікаючі дії, які мають змусити український генштаб перекинути наші стратегічні резерви, які до того планувалося зосередити на напрямку Покровському чи на Краматорському, відповідно на північ Харківської області. Це створює для наших оборонців і час Яра, і тих населених пунктів, які знаходяться західніше від Авдіївки, ну, певні проблеми, бо саме там, тут і зараз потрібний ресурс. Ми фактично зараз ведемо бої безпосередньо в самій Красногорівці. А цей населений пункт, до речі, дуже зручний для ведення оборонних боїв. І якщо ми втрачаємо раз за разом території там, то це говорить про те, що ворог має тотальну перевагу в озброєнні, у військової техніки, особового складу і вперед, незважаючи на шалені втрати. Що далі? Далі ситуація на полі бою буде визначатися ресурсними можливостями. Ми часто густо з вами говорили про те, що ось-ось і західна військова допомога прийде до нас. Але вона прийде, але прийде вже невчасно, бо ми втратили 7 місяців, поки йшли певні політичні баталії в Сполучених Штатах Америки, а отже та зброя, яку ми мали би мати ще півроку тому, дай Боже, щоб ми отримували за тиждень чи, можливо, за два. Бо інакше це взагалі може
таких сягнути досить неприємних тенденцій на полі бою. Але в будь-якому разі не згадати добре слово мужність, героїзм та звитягу наших воїнів буде неприпустимо та неправильно. Бо саме мужність та героїзм наших воїнів дозволяє зараз творити дива. І ворог, який має тотальну перевагу в різних компонентах, тим не менш нічого не може такого суттєвого досягти на полі бою. Бо навіть на півночі Харківської області просування ворожих сил носить тактичний характер, тобто ще не настільки значний, як часто ми чуємо в деяких російських фабриках, які вже святкують захоплення Харкова. Пане Владиславе, ну та, ми дякуємо насамперед дійсно праві ви, завжди ми підтримуємо і завжди це говоримо кожному нашому захиснику і захисниці, які під таким шаленим тиском ворога, і праві ви, не треба забувати про часів Яр, там ніяким чином ситуація не послабилася зі сторони тиску російських окупаційних військ, і взагалі по всій лінії фронту вони сунуть, і бо нічого їм не вдається, до 9 травня теж нічого не захопилося, але тим не менше вони атакують постійно, застосовуючи фаби і каби, все наявне озброєння, і лізуть на всі техніки. Багато їх, ми їх знищимо, тож дякуємо нашим захисникам. Ну, бачите, ЄСВІ теж каже, що російські наступальні операції на Харківщині, що вони взагалі полізли, стали фактично наслідком провальної політики Заходу, який затримував нам допомогу. Ми чуємо від держсекретаря США Ентоні Блінкіна знову запевняння, дійсно, що допомога йде, що скоренько вона буде, що хай Путін не думає, 50 країн плюс і Штати надалі будуть разом з Україною. Да, все це є, але ось так Путін на це і розраховував, але водночас наскільки тепер, розуміючи, що допомога все одно надходить, російське керівництво, та ще й нове тепер уже не Шойгу, та, а Білоусов, може змінити, підкоригувати у зв'язку з цим плани, чи, можливо, якраз це наступальна операція саме на Харківщину і локально на ці населені пункти, вона й стала вже наслідком зміни? Можливо, ворог до голосування в Палаті представників Конгресу США ставив собі інші, ще більш, скажімо так, грандіозні плани? Ну, а потім вийде, скаже вже новий Білоусов. Ну, Вовчанськ, це ж фактично як Берлін взяли. Ні, Білоусов суто технократ, і він достатньо цинічна та послідовна і раціональна політична дієва особа. Тому я думаю, що він буде зосереджувати свою діяльність на реалізації двох місій. По-перше, максимальне зменшення рівня корупції всередині оборонного відомства Російської Федерації, а також інтенсифікації трансформації російської військової промисловості та дотичних до неї галузей з метою переведення їх на рейки військового часу. Тобто Путін розуміє, дощ надовго, а отже війна буде тривати ще досить тривалий час, а отже треба інтенсифікувати обсяги виробництва озброєння та військової техніки. Зараз якась залишається за лаштунками заява, яку свого часу зробив генерал Буданов. Згадаємо його вислів. Він говорив, що на початок березня цього року у ворога будуть вихолощені його запаси для проведення масштабних атакувальних дій. Березень. Квітень. Середина травня ворог продовжує вести свої бойові дії, причому володіє ініціативою. Здається, що помилився наш головний військовий розвідник. Ні, він не помилився. Справа в тому, що ворог починає використовувати ті ресурси, які за визначенням є недоторканими. А це значить, що це призводить до вихолощування, в тому числі, стратегічних резервів ворожої. І фактично зараз Путін йде ва-банк. Бо розуміється, що якщо він поставить війну на паузу, то українські сили оборони набагато швидше накопичують ресурси, в тому числі за рахунок підтримки від наших заокеанських партнерів, а отже значить, що диспозиція та співвідношення сил та засобів на полі бою буде точно не на користь путінського війська. Тому він намагається на межі своїх можливостей атакувати там, де це можливо, не даваючи нам буквально ані хвилинки для того, щоб ми перевели дих і прийшли до тями, накопичивши визначені ресурси та використовуючи для того, в тому числі, все те, що у нього залишилося, ну, буквально на чорний день. Тут зрозуміло. Пане Владиславе, багато ми чуємо, ви вже згадали також щодо рівня побудови наших фортифікаційних споруд. З однієї сторони, говорить Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, про те, що ми були в курсі, наша розвідка і командування мало чи не до години, коли ворог почне активізацію дій на Харківщині. З іншої сторони, ми чуємо критику і від експертів, і від журналістів про те, що недостатньо були все-таки розбудовані ось ці фортифікації. Генерал і голова адміністрації державної
Державної спеціальної служби транспорту Міноборони бригадний генерал Олександр Яковець каже, реагуючи на ці заяви про відсутність фортифікацій на Харківщині, що обладнання оборонних рубежів здійснюється під постійним вогнем Російської Федерації. Ну, наскільки ми розуміємо, що обстріли були і раніше, воно і так здійснювалося під постійним вогнем і до цього. Що ми можемо казати і критикам ось цих оборонних рубежів? Ну, і чи можемо ми говорити про те, що якщо перша лінія, можливо, не надто вийшла через обстріли ворога ефективною, то подальші, хай не розкриваючи ступінь захищеності для противника, все одно будуть більш ефективними для нашої активної оборони? Останні кілька місяців, можливо, 4, може навіть і 5, після того, як президент Зеленський визначив завдання щодо активної розбудови інженерних фортифікацій, а там задача амбітна, майже 2000 кілометрів інженерно-фортифікаційних рубежів, які мають побудовані в 3 рівня оборони. Це досить великий обсяг робіт, і цей обсяг робіт триває. На території Чернігівської, Сумської, Харківської областей ці всі заходи проводяться. Я вже говорив, що не просто так наші воїни були змушені будувати першу лінію оборонно-захисних споруд на відстані приблизно 10 кілометрів від держкордону, бо ближче неможливо. Ближче все, що рухає, їде чи переміщується у просторі, це є ціллю для ворожих, зокрема, FPV-дронів, для ворожих мінометників та артилерістів. Це завжди виклик, це завжди дуже високий ступень ризику. А отже, будували там, де це було можливо, в тому всі з міркувань безпеки, і ці рубежі та позиції створені. Того часу президент заявляв, що вони готові на рівні 95-98%, залишимо це на його, скажімо так, відповідальність за такі заяви, хоча, знову ж таки, я певен в тому, що президент і бачив, бо він неодноразово бував на тих лініях інженерно-фортифікаційних будов і на відповідальність тих посадових осіб, які в такий спосіб звітували нашому президенту. Але ще раз, керована авіаційна бомба вагою в півтони буквально знищує все і вся, вирвана залишається на заглибки 6-8 і інколи навіть більше метрів. І радіус може сягати до 20 метрів. Тобто ми маємо розуміти, що вирв залишається надзвичайно величезне. На які там бліндажі в 3 накати з відповідних колод зможуть витримати такий вибух? Жодний. Чи можуть бетонні споруди витримувати постійно бо таке влучання ворожих кабель? Звісно, що ні. Згадаємо історію оборони Авдіївки, де фортифікації будувалися протягом кількох років. Навіть там бетон та сталь не витримували постійного та системного впливу ворожих кабів та ворожих артилерійських снарядів. Тому на це треба зважати і шукати можливості щодо знищення ворожих носіїв тих самих керованих авіаційних бомб. Минуло та позаминуло тиждень принесли для нас добрі звістки. На східному фасі російсько-українського фронту ворог втратив 3 сушки. Су-25, які є основними літаками для здійснення пусків тих самих керованих авіаційних бомб. Це значить, що ми найповолі, але починаємо отримувати тактичні переносні зенітно-ракетні комплекси типу «Стінки», можливо, інші якісь модифікації, які дозволяють нам зачищати небо від ворожої авіаційної присутності. Бо донедавна ворог абсолютно нахабно пролітав над головами наших оборонців, які знаходяться в районі Час-Яра. Зараз ситуація змінюється. Я сподіваюся, що насичення наших бойових порядків додатковими системами протиповітряної оборони створять певні можливості для нас, щоб ворог тримався чим далі від наших рубежів та позицій. Історія пов'язана з вибухом в житловому будинку в Білгороді так само натякає на один з таких варіантів, коли ворог змушений запускати свої каби чим далі від лінії бойового зіткнення, і інколи ті каби поцілюють не туди, куди їх спрямовують пілоти російських бомбардувальників чи штурмовиків, а, до прикладу, в житлові будинки, де мешкають, звичайно, мешканці Російської Федерації. Я б такий варіант би не став би виключати, незважаючи на всю ту маячню, що там розповідають російські пропагандисти. В будь-якому разі, ми маємо розуміти, що президент свого часу не дарма зазначив, в кінець травня, початок літа будуть надзвичайно буремними, буквально пекельними. Ворог намагається трансформувати поки що свою перевагу в якісь територіальні здобутки, бо він розуміє, що за тиждень, за два українська армія отримує достатню кількість ресурсів, щоб мати бодай паритет на полі бою. А це значить, що всі зазіхання Путіна будуть перетворюватися на збільшення мартирологу російських втрат, але навряд чи призведуть до масштабних територіальних здобутків.
Пане Владиславе, чи правильно розумію, що підрив будинку в Білгороді в стилі рязанського цукру версії уже, напевно, 3.0, це з метою того, щоб потім кричати на міжнародних майданчиках і не лише київський терористичний режим бомбить наше мирне населення, от тому ми на Харкові сунемо, наприклад? Ну, ми починали цю війну, і я пам'ятаю, як мешканці Білгорода Білгородської області буквально аплодували, коли у лютому, в березні 22-го року, буквально в друзки розносили наш незламний Харків. Зараз починає працювати та добра відома теза. Той, хто посіє вітер, той обов'язково пожне бурю. І війна нині завітала на вулиці населених пунктів півдня Російської Федерації, ну, що найменше європейська частина. Так само вона час від часу нагадує про себе бавовну, яка трапляється на об'єктах військових, об'єктах нафтопереробного комплексу Російської Федерації, бо це про справедливість. Українські сили оборони, реалізуючи стратегію асиметричних дій, намагаються максимально послабити бойовий потенціал путінської армії. Саме тому бавовна є і бавовна буде. До речі, ще два дуже важливих моменти. Щодо харківського напрямку. В районі Вовчанська відсутні електрика та відповідно зв'язок. Тому не варто чекати якоїсь там оперативної інформації з цієї ділянки фронту. Але те, що я вчора дізнався від своїх друзів, які виходили в рамках евакуації на територію з того регіону, каже, що наша арта працює в режимі 24/7, буквально навалюючи досхочу того самого артилерійського металу на голову ворогів. Що ж стосується Криму, там сьогодні десь о 5:30, десь в районі Євпаторії було чутно вибухи, працювала система ППО. Тобто наша сила оборони працює системно та методично для того, щоб максимально послабити бойовий потенціал путінської армії, незалежно від того, чи вона знаходиться на території окупованих нині нею нашої країни або на території Російської Федерації. Пане Владиславе, та звітувало Міністерство оборони вже фактично не Кужугетівське, але ще да до кінця все не затверджено про те, що буцімто черговими засобами ППО вони знищили 12 реактивних снарядів РСЗВ «Вільхата», 12 безпілотників на території Білгородської області, 8 безпілотників на території Курщини, 4 авіаційні керовані ракети «Шторм Шедо», вони їх везде знайдуть, і 7 безпілотників на територію Криму. Там же ж посі «Шторм Шедо», значить Крим, в них це завжди йде в одному реченні. Ще 4 безпілотники на територію Криму також, і ще 4 на територію Липецької області, зокрема на територію останньої безпілотники собою збивала електропідстанція, традиційно для Російської Федерації, ПВО якої, м'яко кажучи, ефективність підлягає дуже великим сумнівам. А що нам говорить ось ця кількість? Понятно, що вони ще можуть прибрехати безпілотників і Storm Shadows, які летить на об'єкти Російської Федерації, вибір цих об'єктів воєнних цілей, нафтопереробні заводи знову впродовж минулого тижня атаковувалися, бачимо електропідстанції та, наприклад, і чи можемо казати, що в найближчому майбутньому буде ще більше безпілотників Storm Shadow, якими будуть електропідстанції НПЗ, збивати їх з собою? Саме так, бо ворог має розуміти, що наша діяльність спрямована не лише на руйнацію ворожого особового складу, на знищення особового складу безпосередньо на лінії бойового зіткнення, а й робота по ворожих тилах. Бо це важливо. Набагато краще зруйнувати склад з артилерійськими боєприпасами ворожої армії, ніж ті снаряди будуть летіти в наш бік. Набагато краще знищити літаки в місцях базування, ніж ті літаки будуть нести смерть та руйнування на нашу землю. Тож очевидно, що діяльність така превентивна, вона відбувається і на європейській частині Російської Федерації, і на тимчасово окупованих територіях нашої країни, де нині панує ворожа сила. Тут ще один дуже важливий момент. Ми маємо розуміти, що динаміка на полі бою має тенденцію до загострення. І, скоріше за все, в найближчій перспективі ми будемо бачити серйозне пожвавлення ситуацію в прикордонні на Сумщині, бо ворог вже зараз там нишпорить своїми диверсійно-розвідувальними групами, постійно навалює мінометним та артилерійським вогнем. І є певна вірогідність щодо того, що ворог буде намагатися певною мірою розмухати ситуацію на території нашої Чернігівської області. І хоча з боку Брянської області ворог там все щільно замінував, але це не значить, що ворог не буде використовувати керовані авіаційні бомби, мінометні міни і артилерійські боєприпаси для того, щоб максимально нищити все живе на території нашої Чернігівщини. Ну, щонайменше, тамтешня військово-цивільна адміністрація закликає населення бути надзвичайно уважними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
літа, Зеленка, ворог значно активізує не лише свою артилерійську діяльність, так само активно працюють диверсійно-розвідувальні групи противника. Тобто ворог намагається максимально розмухати на всіх ділянках фронту ситуацію, щоб наш генеральний штаб не знав, куди саме спрямовувати ключові стратегічні ресурси нашої армії, і уж точно не спрямовували їх туди, де зараз нашим воїнам найбільш тяжко. А це, звісно, східний фас російсько-українського фронту. Район Час-Яра, напрямок на Покровськ, хоча я не є прихильником думки, що у ворога вистачить ресурсів сунути зараз на Покровськ. Скоріше за все, він буде доворачувати і рушити через Нью-Йорк в напрямку на Торецьк, але тим не менш. Що там ворог думає, поки що важко прогнозувати, бо, як бачимо, він своїх рішень не сповна розуму і кидається в таке пекло війни, звідки у нього буде лише один вихід – ногами вперед. Так, однозначно. Амінь. Дякую вам, пане Владиславе, за цю розмову. Спасибі вам за вашу діяльність і за те, що нам роз'яснюєте і розставляєте акценти. Дякую, до наступних зустрічей. І слава Україні! Героям нашим слава. Спасибі вам. Владислав Селезньов, військовий експерт, був разом із нами.